мене заповіті твої. Всі святі знайшли джерело життя і двері до раю. О, коли ви мені знайти до нього шлях через кая. Повідували про Христа Божого Отця. Струнко! Пролеглих сіл зібралися тут, на цвинтарі села Яремовщина, щоб попрощатися та провести в останню дорогу гідного земляка нашого, жителя Яремовщини, воїна, старшого солдата, сайдачного Олега Володимировича. 26 березня 2023 року, захищаючи східні рубежі нашої України, в районі міста Авдіївки, при виконанні чергового бойового завдання, отримавши несумісні життям поранення, серце сагайдачного Олега Володимировича зупинилося назавжди. Олег народився 18 серпня 1975 року в робітничій сім'ї сагайдачної Раїси Захарівни та сагайдачного Володимира Павловича. Дитячі, юнацькі і всі роки зрілого життя Олега тісно пов'язані з Яремовщиною та його жителями. Завжди усміхнений, доброзичливий, позитивний і взагалі вся його людська натура викликала тільки позитивні емоції при спілкуванні. Був доброю, світлою людиною з відкритим серцем. У 1981 році пішов до першого класу Яремівської початкової школи першого ступеня. З
1985 року навчався в Пільськівській загальноосвітній школі, середній школі. Успішно закінчив її в 91 році. Після закінчення школи пішов працювати слюсарем Лофицького берегодгосту в селі Яремишево. Далі продовжив навчання в Гадяцькому професійному училищі, де на протязі 1991-1993 року здобув спеціальний тракторист. По закінченню навчання в 1993 році, опанувавши знання і практичні навички, повернувся до рідного села Яремівщина, де продовжив свою трудову діяльність у Лофицькому бурякородгоспі. З грудня 1993 року по червень 1995 року проходив службу в Збройних силах України. Після повернення з армії знову продовжував трудову діяльність на різних посадах в сільгосппідприємствах, ВАТ «Насіневе», ТОВ «Фрукти Полтавщини», потім ТОВ «Агрофірма ЧПГ». Звідки з перших днів повномасштабного вторгнення Росії на Україну 24 лютого 2022 року призваний до Збройних сил України. Служив у зводі охорони 2-го відділку Миргородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки старшим солдатам. Доля подарувала Олегу двох синів – Владислава і Віталія. Разом зі своєю мамою Раїсою Захарівною виховали їх чесними, порядними, працелюбними громадянами. Привели дітям любов до рідної домівки, відповідальність, повагу до односельців, друзів, колегів по роботі та службі. Олег разом з сином Віталієм з перших днів війни і по 23 лютого 2023 року пліч-опліч несли нелегку військову службу у зводі охорони 2-го відділку Миргородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. А з 23 лютого 2023 року Сагайдачний Олег переведений на посаду гранатометника 2-ї стрілецької роти військової частини А-70-97. До останнього подиху виконував свій громадський обов'язок, стояв на захисті незалежності України. Герой віддав своє молоде життя у боротьбі з ворогом, захищаючи свою рідну землю та кожного з нас. Неможливо висловити слова, весь смуток та незагоїти душевні рани рідним Олега, його мамі Сагайдачній Раїсі Захарівні, синам Віталію та Владиславу, брату Руслану, усім рідним та родичам покійного. Ми всі в вічному боргу перед вами, Раїсо Захарівно, за те, що ви виростили мужнього і сміливого патріота і схиляємо голови перед його синами, які втратили батька, опору і підтримку в цьому житті. Пам'ять про Олега, воїна-героя, навіки залишиться в серцях вдячних земляків. Низько схиляємо голови у жалобі за вірним сином України, відважним воїном Олегом Сагайдачним, якого обрано навіки служителем небес. Вони летять за обрії, як птахи, летять на небо, тільки не вертають. За наше щастя, за чужі гріхи, за нашу волю янголи вмирають. Моя країна рідна, пам'ятай тих, хто за тебе у вирій відлітають. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються у нашій пам'яті та наших серцях. Вічна та світла пам'ять герою. Слава Україні! Героям слава! Знову чергова чорна звістка з голова нашого громади. Тепер у Пісківському старостаті в кожному населеному пункті університету графа дійшло і до Яремівщини. Прекрасний чоловік. Прекрасний батько, син. Наскільки я володію інформації, по суті, то син повинен був піти по мобілізації, але він, як батько, сказав мені сину, залишайся тут, а піду я за тим. І ви знаєте, я особисто знав
Олег. Він стояв на лопустому линах, завжди усміхнений, приємний і доброзичливий чоловік, який, як батько, найбільше любив батько своїх дітей, поступив таким чином. І так не вдалося йому так довго повоювати. Ворожі кулі, ворожі снаряди забрали його від нас. Єдиній державі низько схиляє голову перед мамою за такого сина, якого вона виростила. Дякую за те, що він щастя виконав свій обов'язок і загинув як герой. Виношу співчуття синам, рідним, близьким, колегам. Хай земля йому буде пухом. Царство небесне. Він долучився до тієї когорти захисників небесних, які породять нашу неньку з небес. Слава нашому герою! Слово має директор ТОВ АФ ЧБГ Базя Віктор Миколаївич. Шановна громада, загинув в бою наш земляк, працівник нашого господарства, вірний товариш і друг, Сагайдачний Олег Володимирович. Загинув, захищаючи Україну. Загинув, захищаючи нас з вами. Спочатку працював слюсарем, потім пізніше трактористом. Дуже любив сад, в якому працював останні роки. Хотів повернутися в цей сад, але не склалося. Особисто я знав Олега більше 17 років. Це була чесна, порядна людина, завжди усміхнений. Всі говорять, завжди усміхнений, да. Доброта від нього так і линула. Ніколи не цурався ніякої роботи. Виконував всі поставлені перед ним завдання. І думаю, мабуть, на таких людях і тримається наша Україна. Немає гарного сина. Немає люблячого батька. Немає вірного друга і товариша. Немає гідного громадянина. Але він завжди залишиться в наших серцях. Дійсно, це людина. Це людина. І ми повинні пишатися ним. Марія Захарівна, спасибі вам за сина. Спасибі велике. Вічна пам'ять герою. Царство небесне тобі, Олеже. Слово має однокласниця Олега Володимировича Оксана Анатоліївна Руденко. З чорним бородом. Шкода, Олеже, що ми зустрічаємося з тобою востаннє при таких обставинах. Смерть забрала тебе, але не забере нашу пам'ять. Ми завжди будемо тебе пам'ятати як людину із щирою посмішкою. З добрими очима, людину, яка завжди готова була прийти на допомогу, порадити і підтримати. Сьогодні ми прощаємося не тільки з однокласником, а з людиною з великої літери. Людина, яка віддала своє життя за свою батьківщину, за свій рідний край, за своїх рідних і за нас із вами. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним. Педагогічний колектив Піскінського ліцею також схиляє низьку голову і висловлює свої почуття. Ми пишаємося, що він навчався у нашій школі. Ми завжди будемо ставити його за приклад перед підростаючим поколінням. Хай земля йому буде лебединим пухом, а його душа завжди буде ангелом-охоронцем
для своїх рідних. Ми завжди будемо пам'ятати, бо герої не вмирають. Слава Україні!